Якщо торік у цей період снігу у Карпатах насипало ще не так багато, то цьогоріч його хоч відбавляй. Любителів активного відпочинку, яким до вподоби карпатські схили, вистачає у цілій Україні, навіть за кордоном. Тут туристів приваблюють помірні ціни та чудова атмосфера. Мы с вами из Харькова, но уже 20 лет живем в Германии. Мы приезжаем сюда третий раз уже. Мы с друзьями встречаемся здесь. Завтра к нам еще приедет сколько? 5 семей? Одного немца привезли. Жених нашей дочки. Тут веселее. Веселее, так скажем. Настроение лучше, душа лучше. Недорого, недорого. Пикне, супер сніг. Недорого, недорого, левне. Супер. Сніг, супер. Людей мало, супер. Новий рок. Новий рок. 2 января. Туристи приїжджають з різних куточків України, зі всієї України, навіть іноземці у нас приїжджають на цей період. Власники турбаз за трасами доглядають, ну а біля кожного підйомника можна побачити і інструкторів з гірських лиж. Вони без роботи у цей період не сидять. Для кожного своя пора року цікава, осінь дуже цікава, дуже красива. Ну зараз, так як у нас зима, люди приїжджають покататися на лижах, а це супер відпочинок, і я бачу тих людей, які приїжджають вже другий-третій раз, бо я кажу, що лижі – це така штука, яка пристане до вас і на все життя. Вже їдуть батьки, вже дітей тягнуть, і лижі настільки цікаві і затягають людей, що діти, коли вдома сидять, їх не можна від комп'ютера відірвати. А коли вони вже стали на лижі, попробували, їм все стало цікаво, то мати не може їх загнати у номер. Початківці помилки роблять найбільше, бояться. Найбільша помилка – це страх, недооцінка себе. Якщо людині правильно пояснити, щоб вона не боялася, катаються всі. Окрім того, до вподоби відпочивальникам і те, що тут є траси різної складності, як для новачків, так і для професіоналів. А ще, кажуть, приваблює смачна кухня, гостинність Закарпаття, ну і, звичайно, чудова природа. Красиво як! Сказочний ліс! Места красивые, свежий воздух, тишина, клас. Діти займаються просто досугом спортивним. Подивитися на красу природи і просто відпочити. Смереки, гори. Їздимо переважно взимку, тому що взимку по-справжньому відчувається дух Нового року, дух Різдва. Дуже красиво, уютно, атмосферненько. У вас тут дуже красиві місця, на них і приїхали подивитися. Понравилась ментальність людей. Дуже привітливі люди, це в першу чергу понравилось. Мабуть, краще відпочинку взимку, ніж катання на лижах на Закарпатті і не придумаєш, адже тут є для цього всі умови та можливості. Хоч лижників на гірських схилах і вистачає, однак, кажуть власники туристичних баз, торік відпочивальників у цей період було більше. На жаль, до нас кожного року на Новий рік і на зиму приїжджають багато білорусів, на цього року вони всі відмовились. Ну, їхня... Вони замовили місця, як завжди, в кінці вересня ми починаємо приймати замовлення, але тільки об'явили на другий день, вони об'явили, що вони не можуть їхати в зв'язку з воєнними подіями. Ми їм пояснювали, що в нас нічого такого нема, але, на жаль, вони нам не повірили. Та більша половина зими ще попереду, а прогнози синоптиків любителів активного відпочинку тішать. Тож на питання, як активно, весело та цікаво провести час в Закарпатті, відповідь очевидна – уперед у гори.